При вихованні сподіваються представники класа Ковинська Ніні та Ала. Запитання попередник запрошується капітан Петро Ада, пані Кірмен Ала, хвилина готовності. Приготувати спідрянця Костянтин Ада, Ковицький Нікіта Ала. На п'ятому питання розпочинається категорія «Комітет хлопців». 10-11 років, до 39 років, вишито і зберігає питання, номер 2. Ага, приготуватися до першого питання.